тарифи та вибір постачальника газу. Цим питанням присвятили брифінг у Миколаївській облдержадміністрації і пояснили, за допомогою яких сервісів найлегше обрати газову компанію. Ринок газу в Україні діє ще з 1 серпня, тож уже півроку, як кожен громадянин може самостійно обирати ту компанію, яка постачатиме блакитне паливо до його оселі. Але на такі нововведення українці звернули увагу не одразу. І саме з початком опалювального сезону питання зміни постачальника газу стало неабияк актуальним. Тому, аби ще раз пояснити жителям області, де саме можна обрати газову компанію, в Миколаївській облдержадміністрації зібрали брифінг. Заступник голови ОДА Ігор Кузьмін каже, активно проводять роз'яснювальну роботу з жителями області. Ми протягом січня провели певну роботу роз'яснювальними із головами районних державних адміністрацій, з головами об'єднаних територіальних громад щодо механізму застосування відповідних послуг. Також ми підготували і направили рекомендації головам об'єднаних територіальних громад безпосередньо на місцях проводити роботу через старост, через сільські селищні ради і через районні державні адміністрації щодо допомоги населенню по перекладанню роз'яснювальної допомоги щодо перекладання відповідних договорів на послуги газопостачання. А змінити постачальника газу можна, не виходячи з дому, через мобільні додатки. Це і Приват24, і такі сервіси, як Газотека і Газправда. От, зокрема, на сайті Газотека представлена інформація по 64 незалежних постачальників природного газу. Укласти договір із постачальником можна і на сайті конкретної газової компанії. Кожен громадянин може зайти на відповідний сайт, вибрати собі газопостачальну організацію, вибрати зручний і комфортний спосіб оплати, а також вартість того газу, який буде поставлятися і за який буде сплачувати громадянин, отримуючи відповідну послугу. Якщо ж дистанційно обрати газопостачальну компанію немає змоги, наприклад, відсутній інтернет, можна звернутись у банк. У всіх відділеннях Приватбанку при особистому приході споживача туди консультанти допоможуть провести цю роботу. Євген Гладков наголошує, змінити постачальника можуть і ті українці, які отримують субсидію. Наразі ж уряд встановив граничну ціну на газ, тож до кінця опалювального сезону усі компанії пропонуватимуть газ не більше, ніж за 6 гривень 99 копійок за кубометр. Катерина Сільман, Олексій Семенуха для МСН.